Вони походять туди-сюди стеклом. Просто дуже багато репортажів подивився, зокрема, і на вашому каналі, що як хлопці воюють, як вони борються за нашу державу, за наших дітей, за наших батьків, взагалі за наше майбутнє. І не можна бути осторонь цього всього. Тому і вирішив допомогти. Ой, три вишні, три розлоги зронять білий цвіт. На порозі батька й неньки розійдуться три дороги у широкий світ. Три дороги до ріженьки. Кликну свисну вороного. Час, мій коню, час, час. Перед брамою дня осідлаю коня, прийміть в гості мене, вся щаслива рідня, вся моя рідня. Ну, ось така. Зараз люди, навпаки, більше переконані в тому, що українська культура, вона є набагато кращою, набагато милозвучнішою, співочішою, ніж інші культури. І зараз модно бути українським і слухати українське. Ой, за мною летить погляд зоряний твій. Все на світі у вічному русі. Ти мене зустрічай на пероні надій. Я вернуся, вернуся, вернуся.